Чешки, сталінки, хрущівки – наші будинки досі несуть у своїх неофіційних назвах відбиток епох радянської історії. Я б з радістю їх якось переназвала. Але, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Та й поговорити сьогодні хочу про більш практичні речі. Що варто знати, обираючи між квартирами в забудовах різних історичних періодів? Найчастіше в Луцьку зустрічається житло, яке умовно можна поділити на забудову польського періоду, сталінки, хрущівки, чешки, кооперативне житло плюс, новобудове. Я, Тетяна Кравець, рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест», зараз розкажу, що найголовнішого треба знати про кожен з цих видів житла. Польська забудова – це житло, збудоване у місті у міжвоєнний період, тобто у 20-30-х роках минулого століття, коли Луцьк входив до складу Польщі. Таке житло зустрічається у Старому місті, в районах вулиці Богдана Хмельницького і Лесі Українки, Глушець Клима Савура, 8 березня. Як правило, це двохповерхові будинки на 5-8 квартир. У них висока стеля, суміжні кімнати, немає підвалу. Їхня типова проблема – ризик зношених комунікацій. Сталінки – це житло, яке часто будувалося для партійної номенклатури або впливової інтелігенції. Часто його досі вважають мало не елітним через високі стелі. Інколи вони досягають до 3,5 метрів відносно немалої квадратури. Наприклад, трикімнатна квартира може перевищувати понад 100 метрів. Роздільні санвузли, великі кухні тощо. Типовий недолік цих квартир – часто зношені комунікації і відсутність ліфтів. Хрущовки – різкий контраст зі сталінками, адже це було масове житло, такий собі радянський економ-клас. Це п'ятиповерхові цегляні будинки, які зводили приблизно до середини 70-х років минулого століття. У квартирах прохідні кімнати, часто суміжний санвузол, низька 2,5 метри стеля, маленька до 6 метрів кухня. Сьогодні у такого житла типові проблеми – це зношення комунікації і відсутність достатньої кількості паркомість у дворах. Так звані чешки – один з найпоширеніших у Луцьку видів багатоповерхівок. Адже місто якраз активно забудовувалося у 70-80-х роках. Більшість житла у 33-му і 40-му мікрорайонах саме таке. Так званий чешський проект – це квартири з найчастіше непрохідними кімнатами, балконом та лоджією, роздільним санвузлом. Матеріал будівництва – залізобетонні панелі, рідше біла цегла. У більшості випадків це дев'ятиповерхові будинки. Часто мають сміттєпровід. Серед мінусів таких квартир – слабка тепло- та звукоізоляція. Ну і знову ж таки, типова хвороба старих будинків – ризик зношених комунікацій. Будинки періоду незалежності. Їх умовно можна поділити на так звані кооперативні – це ті, які будувалися у 90-х – і багатоповерхівки, які до сьогодні називають новобудовами. Тобто, скажімо так, будинки вже 21-го століття. Це житло важко описати певними спільними характеристиками. Це будинки з кращим плануванням порівняно з радянським періодом. Вони мають автономне опалення і часто невелику прибудинкову територію. Насамкінець ще кілька порад. Перша. Вік будинку – далеко не визначальна характеристика житла. Хрущовка з проведеним капітальним ремонтом, утепленими стінами і заміненими комунікаціями – це точно кращий варіант, ніж кооперативне житло 90-х років, яке 30 років ніхто не ремонтував. І друга. Комунікації – найслабше місце старих будинків. Оглядаючи квартиру, цікавтеся трубами і проводкою не лише у квартирі, а як мінімум у сусіда згори. І ржава труба у житлі над вами запросто зіпсує найкращий ремонт у вас. А я, рієлторка Тетяна Кравець, бажаю вам
поменше думати про минуле, будувати і втілювати плани на майбутнє і мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.